Твій подкаст на Суспільне Тернопіль. Привіт, мене звати Ірина Терлюк. Ви слухаєте подкаст «Суспільне Тернопіль. Друге дихання». І сьогодні ми говоримо зі стилісткою Ольгою Вінницькою. Вона працювала юристкою, але змінила професію заради мрії. Вітаю, Олю. Привіт. Давай почнемо з твого дитинства. Ким мріяла стати, коли була маленькою? Коли дуже маленьким, я хотіла бути поліцейським. Серйозно, я дивилася і захоплювалася детективами різними. Я грала з ляльками, але попри те, в мене були старші брати. Мені дуже цікаво було, наприклад, там слухати їхні якісь там історії, дивитись ті самі фільми, що вони дивилися. Тобто це було так для мене з викликом, але попри те, мені це подобалось. Але от теж ти задала запитання, і я от завжди згадую, що мені в третьому класі, ну тоді це була велика рідкість, я дуже сильно хотіла ляльку Барбі. І мені пообіцяли, що куплять, коли я закінчу з гарними оцінками навчальний рік. Тоді ця лялька Барбі, напевно, коштувала як крило літака. Дорого коштувала. Мені купили ту ляльку Барбі. Я сама шила одяг ляльці. І в рух йшло все, що було. Це були мамині якісь там сукні, блузки, бабцині, якщо я була в селі. А потім в мене вже був налагоджений бізнес моєї подруги з села. Одна з них мала родичів в Америці і в Канаді. І вони присилали багато одягу. Але вона не вміла шити, в неї не було якогось бачення, тобто як там шити. І вона приносила одяг, і я типу з цього одягу шила і своїй Барбі, і її. Поки пам'ятаю, одного разу ми не порізали шубу, і нас насварили обох, не дозволили більше. Тобто в мене лялька реально мала таких дві великих коробки, там були і різні сукні, і вечірні сукні, і якісь пальта. І це причому все йшло з голови, з фантазії. І мені це дуже теж подобалося, але потім якось прийшов час, і в класі 5-му чи 6-му навіть я якось при переїзді знаходила свої анкети. Знаєте, як то колись було? Такі анкетки заповнювали. І там написано 5-й клас, ким ти хочеш стати. І в мене пише юристом. Mm-hmm. Тобто в мене вже зразу була така ідея, от мені дійсно подобалось. Юриспруденція, я цікавилась, що в шкільному віці ходила на додаткові заняття. Тобто мої батьки хотіли, оскільки я вчилась в школі з поглибленим вивченням іноземних мов, щоб я пішла вчитися в Євростудії. Це теж така була міні-війна. Я сказала, що ні, я хочу в юридичний, і все ж таки поступила в юридичний. Коли ти вже почала здобувати фах юриста, тобі подобалося саме навчання? Мені подобалось навчання, крім того, я ще працювала зразу, тобто в мене ще крім знань були практичні знання і досвід. Я працювала в міськрайонному суді. Скажу так, недавно теж згадувала, коли приходили, наприклад, жінки, там, які розлучалися, так, чи, наприклад, приходили там літні люди, наприклад, якщо син там її не побив, тобто хотіла написати якусь заяву чи в прокуратуру. Я пам'ятаю, що я плакала разом з ними. Потім я вже якось почала відноситись, що це просто робота. Тобто людей дуже багато, історій дуже багато, і всім не зарадиш. Надалі це вже стосувалося суто юридичної допомоги, тобто без якихось таких особистих ключань людини, там її історії. Мені подобалось навчання, плюс я ще вчилась потім в Львові ще в університеті внутрішніх справ. У нас три групи, в нас було лише три дівчини. Коли ти почала працювати юристом, наскільки я знаю, ти не стояла на місці, твоя кар'єра рухалася вверх, так? Рухалася і вверх, і, скажімо так, і в ширину. Тобто я пробувала декілька сфер. Тобто я спробувала і що в суді я пропрацювала. Я також пробувала працювати в нотаріаті, то щоб теж зрозуміти, наскільки мені цікаво. Треба було вибрати якусь таку нішу, так, де би мені більше подобалося. І теж в мене ще було в моєму списку робіт ще є банківська сфера. Ну, то дуже довга історія, як я туди попала, але все ж таки працювала ще в банківській сфері, але юристом на підприємстві чи якісь організації, звичайно, по кар'єрі рухалася. Але щоб сказати, що це для мене мало якесь таке дуже велике значення, напевне, ні. В принципі, обов'язки, просто вони там розширювалися, а я по своїй природі взагалі така людина, дуже перфекціоніст. Якщо я щось роблю, то я хочу, щоб це було вже ідеально. Чи я робила це там умовно на звичайній посаді, чи на якійсь вищій посаді, нічого не змінилося. Тим не менше, ти розвивалася, будучи юристом. Ну, так. Але щось було не так, якщо ти залишила цю професію, так? Це більше, знову ж таки, стосувалося моїх якихось таких особистих, скажімо так, принципів, вподобань, якихось цінностей. Це було якесь професійне вигорання. Якийсь момент я просто задумалася, чи моя робота приносить комусь добро і кому це добро. Якщо в юриспруденції ти якась сторін, значить ти або виграєш, або програєш. Тобто тут програв-виграв, виграв-програв. Дуже рідко буває, наприклад, що сторони йдуть на примирення, але це теж 50 на 50. Тобто якась з їхніх вимог задоволена,
задоволена, якась ні. То все одно частково. І іноді получалось так, що я захищаю інтереси, але десь, якщо говорити про мої внутрішні відчуття, так я десь розумію, що справедливо би було зовсім по-іншому. І якщо порівнювати, наприклад, з професією стиліста, тут якраз є зовсім інше правило: вигра-вигра. Тут не буває такого, що хтось з нас програв. То ми команда, і ми рухаємося до того, щоб я виграла в тому плані. Я зробила свою роботу, скажімо так, найкраще для клієнта, і клієнт теж, щоб був задоволений. Тут не буває по-іншому просто. Тут зовсім інше, скажімо так, наповнення після того, як виконаний об'єм роботи. У той момент, коли ти зрозуміла, що, можливо, робота юриста – це не твоє, ти вже знала, ким ти хочеш бути? Ні, абсолютно ні. Той період часу там цікавилася ще деякими сферами. І мені чисто випадково, хоча зараз ми всі розуміємо, що випадковості не випадкові, потрапила реклама про те, що там стиліст розповість про професію стиліста. На той момент це було щось таке дуже далеке, нікому ще не відоме, що це за професія, зразу асоціація. О, там, наприклад, працюють лише там зірки, там дуже багаті люди. І мені стало цікаво, я підписалася і пам'ятаю, прослухала. Це було просто таке, скажімо так, на рівні спілкування. Тобто людина розповідала про свою професію, як вона там займається. Мене це зацікавило, потім, звичайно, це було, що підходило до реклами його курсів. І я просто чисто з цікавості почала проходити цей курс. Почала більше цікавитися професією стиліста, більше, коли щось нове, і ти знаєш більше, і коли тобі подають теж якусь інформацію дозовану, а ти хочеш знати ще більше, ти починаєш шукати, там дізнаватися. Потім, якщо там були вже практичні завдання, теж ми їздили в Київ на різні практичні завдання. І це настільки захоплювало, що це вже переростало в якесь не просто зацікавлення, а в якийсь такий інтерес. Потім вже хотілося на собі це все випробувати, потім вже на подругах. В якийсь момент я просто зрозуміла, що дійсно я не хочу там залишатись. Я просто написала заяву на звільнення. Це було легко. До того йшла, і в якийсь момент я вже просто прийняла рішення. Я йшла в невідомість, тому що в мене завжди було так, наприклад, сьогодні, припустимо, я звільняюся з одної роботи, завтра я вже працюю на іншій роботі. У мене ніколи не було періоду, коли я би могла хоча б тиждень просто відпочити чи там подумати, куди мені рухатися. Завжди було якось плановано більше. Але на той момент в мене була відкладена певна сума коштів. Я розуміла, що навіть якщо я зараз не знайду роботу, принаймні з голоду я не помру, в мене є там кошти. І я якось почала більше, скажімо так, слухати себе. Тобто, що я би хотіла робити, що мені подобається зараз. І, чесно кажучи, я навіть тоді ще не розуміла, куди це все може привести. Тобто я просто робила те, що мені подобалось. І зараз, якщо чесно, я теж не можу пояснити, чому воно вистрілило, як так вийшло, що якісь люди почали звертатися, сарафанне радіо, подруги. Ну, звичайно, що подруги це більше були дружні шопінги. Але воно мені не почало більше затягувати. Я зрозуміла, що я не хочу робити зараз ще щось, крім цього. Звичайно, що якщо говорити про сьогодні, то мені теж цього вже замало, хочеться рухатись ще в якісь інші сфери. Стиліст це не лише там шопінг, наприклад, розбір гардеробу, якісь консультації, підбір образу. Хочеться більше розвиватися. Не було жодного разу, щоб я подумала, що я неправильно поступила, чесно кажучи. Коли ти почала працювати вже як стиліст, що говорило на це твоє оточення? Я скажу так, якщо говорити, наприклад, порівнювати сьогодення, так, 21 рік, і порівнювати там 15 рік, чесно, багато хто казав, що Оль, ти що? Ну, тобто, ти маєш нормальну роботу, ти маєш нормальну посаду, ти маєш нормальну зарплату, типу, ти що? Кому це потрібно? Ти що, фільмів передивилась? Для людей це було дивно. Те, хто взагалі не сприймав. Це не було образливо для тебе? Це було не образливо, але це було, я би сказала, не зовсім приємно, коли тебе не підтримують в твоєму виборі. Однозначно, я завжди за те, від мене, наприклад, мої знайомі, чи мої подруги, там, чи мої друзі, якщо в них є якась ідея, і інколи вона може бути якась навіть божевільна в якійсь мірі, так, там, чи здається вона якоюсь такою нездійсненою, я завжди підтримую. Тобто я завжди за те, щоб людина попробувала присікати на корню якусь ідею, можна зробити людину нещасливою. Ну, тобто, звичайно, що я далі пішла, але без підтримки чи без віри в мене, напевно, трошки було, скажімо так, психологічно важко.
коли тобі всі кажуть, що це нікому не потрібно, на що ти це робиш? Ти що в Америці живеш? Ну, тобто такі були стереотипи. Зараз стилістів дуже багато. І якщо відкрити навіть Інстаграм, то кожен третій, кожен четвертий, кожен стиліст. Ну, тобто це не добре, не погано, в принципі, це класно, тому що, значить, більше стильних людей. Навіть не то, що стильних. Ну, для мене стиль це не лише про одяг. Для мене це про те, щоб кожна людина знайшла той образ, той імідж, той одяг, який підходить її внутрішньому якомусь. Іноді я часом спостерігаю, наприклад, якісь навіть заходи. Видно, наприклад, що є жінки, які з гарним макіяжем, з гарною зачіскою, в дорогій сукні, але вони ведуть себе дуже стримано, видно, що їм якось не зовсім комфортно. Так. А буває, наприклад, прийде жінка просто там укладене чисте волосся, там мінімальний макіяж, джинси, сорочка чи джинси, блузка. І вона настільки виглядає природньо, настільки, ну просто ти милуєшся. Оце якраз воно є, так? Тобто знайти той одяг, в якому ти відчуваєш себе впевнено. Коли ти не думаєш, а хто скаже щось там про мене, як я виглядаю в очах когось. Ти впевнено заходиш, ти впевнено про себе заявляєш. І це, до речі, дійсно так є, тому що багато моїх клієнтів після того, коли ми зовсім зміняли стиль, імідж, одяг міняли. І коли люди міняли своє життя, хтось знаходив там другу половинку, хтось міняв, наприклад, професію, хтось по кар'єрі просувався. Я про те, що коли людина сама собі подобається в дзеркалі, то вона і якісь свої цілі, свої плани, вона швидше це реалізовує. І в неї немає вже торому, там, невпевненості, страху, що щось не так. Це дійсно працює. Впевненість притягує успіх. Так, звичайно. Це я просто навіть бачу от, по людях. Тобто не треба мені там придумувати, я бачу, як воно діє. Чи кожна людина піддається впливу стиліста? Погоджується завжди? Чи була критика відносно тебе, як відносно стиліста? Якісь зауваження? І як ти реагуєш на критику, якщо вона є? В першу чергу хочу сказати, що я ніколи не працюю таким чином, що, наприклад, я нав'язую. Ми завжди вибираємо якусь альтернативу. Спочатку я спілкуюся з людиною, мені теж важливо зрозуміти, хто це. Чим ця людина займається, чим захоплюється, яка вона є. Після того, наприклад, ми вже формуємо імідж, так? Тобто далі ми там складаємо, наприклад, список, що треба купити. Так, для того, щоб людина поміняла свій гардероб. І коли, наприклад, ми йдемо в магазин, тобто я рекомендую там такий одяг. Переважно ми завжди міряємо, тобто щоб навіть людина збоку побачила себе, так, в новому якомусь образі. Але якщо людина каже, ні, мені на даний момент мені це ще занадто, наприклад, там яскраво, так, чи, наприклад, я ще не готова до цього образу, там, чи мені в цьому незручно. Я ніколи не буду переконувати. Головне, щоб не дозволити людині вибрати те, що вона завжди вибирала, щоб це було актуально і щоб пасувало в першу чергу клієнту. У мене, до речі, була така історія, що ми з одною клієнткою шукали пальто 4 години. Вона хотіла вибирати те, що вона звикла, те, що я їй пропонувала, вона каже, так, я бачу, що мені пасує, але я не готова до нього. І ми все ж таки вибрали ідеальне пальто, я рахую, і до сих пір вона, до речі, в ньому ходить. Тобто, я про те, що я стараюся знайти завжди максимально краще вирішення для клієнта. Я ніколи не переконую. В моєму досвіді ніколи не було такого, щоб клієнт був незадоволений, тому що я пропоную, приймаю рішення завжди клієнт. Готовий він до цього чи не готовий? Буває, що якусь частину з того списку речей ми купуємо, а якусь частину, наприклад, людина каже, я ще не готова чи не готовий, так? Можливо, там пізніше я дослухаюся до твоїх порад і я це придбаю. І відповідно я теж кажу, коли ти не будеш це носити, ми це не купуємо, тому що це знову ж таки гроші на вітер. З сторони інших людей, мені особисто ніхто цього не казав, але звичайно, я думаю, що комусь люди подобаються, комусь не подобається, комусь подобається, як я виглядаю, комусь не подобається, як я виглядаю. Ну і це нормально. Це те саме, що в музиці. Є дуже багато стилів, є дуже багато гуртів, виконавців і так далі. І хтось слухає одну музику, хтось слухає другу музику. Казати, що ця музика фу, а ця така класна, ну тобто можна лише своїх вподобань. А порівнювати одне з другим, ну просто це якось не зовсім доречно. Ця робота зовсім інша. От наскільки я розумію, юрист, це коли ти шукаєш якісь документи, законодавства, вивчаєш, вибираєш з нього те, що тобі потрібно, і сама вирішуєш, як ти можеш допомогти людині. Тут же ж тобі треба з людиною розмовляти, радити їй, доносити їй те, що, можливо, твоя думка правильна. Це більш енергозатратна робота, чи все-таки юрист більш енергозатратний?
це, напевно, якось одинаково. Навіть якщо, наприклад, ти говориш про те, що треба знати якісь законодавстві, там, підстави, про щось говорити, ну, якщо ти виступаєш в суді, наприклад, то ти теж маєш переконати, тобто, що твоя думка правильна, і ти вважаєш так, і чому так. Те саме з людиною. Мені легко, тому що, по-перше, в мене немає мети переробити людину. В мене є мета показати, що те, що вона, наприклад, те, яка вона є, і те, що вона прагне, відрізняється від того, як вона виглядає. Оце є моя мета. Щоб вона задумалася, що щось не працює. Або що багато жінок красивих, дуже розумних, реалізованих в різних проєктах, на роботі, в сім'ї. І вони вважають, що вони, наприклад, не красиві, не цікаві, не успішні. Це десь теж є якась робота психолога якоюсь мірою. І теж моя мета спілкування з такими чоловіками чи з такими жінками, щоб показати їхню цінність, в першу чергу, що насправді вони цікаві люди. І просто іноді вони виглядають зовсім по-іншому. Получається, що, знаєте, іноді є, от ви собі уявіть, наприклад, є цукерочки, і от на прилавку є там багато різних цукерочків. Я прийду, я, наприклад, там люблю шоколадні цукерки, так? Хоча там є, не знаю, 100 різних варіантів. Я хочу саме, наприклад, ці, бо вони мені якісь близькі, я їх люблю. Я вибираю ці цукерки, а коли я розгортаю, там дюшес. Те саме і люди. Тобто, якщо вони виглядають по одному, а насправді вони зовсім інші, відповідно, вони не знаходять ні своїх людей, ні своє покликання, не можуть реалізувати себе. Або навіть коли реалізовують, то вони знецінюють, тобто це все. Це важливо, коли ти відкриваєш цукерку, і та цукерка є тою самою цукеркою, що пише на обгорці. І тому говорити про те, де більше енергозатрат, я, чесно кажучи, навіть не знаю, як сказати. Єдине, що я хочу сказати, інше, коли ми вже закінчили роботу, там, наприклад, чи це шопінг, чи розбір гардеробу, чи якась консультація, будь-яку роботу. І коли в кінці, навіть якщо міг бути шопінг там і по 8 годин, особливо коли це в Києві, там чи, наприклад, в Львові, і ти виснажуєшся навіть фізично, там 6 чи 7 годин на ногах, тобі треба щось знайти і скласти це в образ, в бюджет вписатись. Але коли, наприклад, я дивлюся на клієнта, і коли бачу, що він щасливий, ну і радий, і там дякую мені 150 раз, воно вертається. І мені здається, що, знаєте, так як в спорті, коли приходиш, чітко ти важко працюєш, і тобі здається, все, зараз ти просто вже вмреш, тебе вже немає сили. А потім включається друге дихання. От воно якраз наповнює, ніби із одної сторони забирає багато енергії, а потім ти її отримуєш. У стиліста більше гнучкий робочий графік, ніж у юриста. Скільки годин на день ти працюєш зараз стилістом, і скільки доводилось працювати, коли ти була юристом? Я не говорю про адвокатури, говорю про юриста. Так? Тобто ти приходиш кожен день, у тебе є години, ти працюєш, ти відпрацьовуєш їх, крім того, іноді ти і ввечері працюєш, що там щось тобі потрібно знайти. Тобто ти тратиш на це досить багато часу. Якщо говорити про професію стиліста, якщо, наприклад, є якісь проекти, у мене був один проект, і я практично тиждень не спала. Я готувалася, треба було, що дуже багато було організаторських моментів, і це було такий нон-стоп. Тут, якщо вже порівнювати, то іноді я навіть не знаю, де більше забирає сил, і по часу теж я не знаю. Тому що, коли я готую якісь мудборди, там, чи підбірки одягу, пошуки, чи розписую людині, так, то я це можу робити там до 5 ранку. Влітку переважно роботи менше, звичайно, то може бути там і 4-5 днів, що я просто відпочиваю, скажімо так. Але це все одно, воно, якщо вже ну просто можна розділити, наприклад, то напевно воно десь теж пропорційне. Просто тут більше якось так воно получається проектами, так, а там ти стабільно кожен день, ну і плюс якісь додаткові. Олю, напевно, тут зі мною погодяться, можливо, всі наші слухачі, так, що ти в Тернополі, напевно, найвідоміший стиліст. Чи ти зараз відчуваєш, що ти більш затребуваний працівник, ніж ти була юристом? Якось ніколи не порівнювала. Ну, взагалі, зараз багато, я знаю, що, наприклад, навіть в мене є знайомі фотографи, які співпрацюють стилістами, але вони суто по зйомках працюють, до речі, гарно працюють, мені подобається, ну, тобто, і креативність є. Я знаю теж дівчаток, які були в Тернополі, але вони поїхали хтось там до Львова, хтось, здається, в Києві. Тобто я особисто з ними не знайома, але я, ну, все одно хтось там говорить. Я, наприклад, тішусь з того. Не знаю, там, хто більш затребуваний, хто менш затребуваний. Але, ну, я скажу тобі отак. Тобто, якщо вже, наприклад, порівнювати, дивись, якщо, наприклад, я працювала колись там в юриспруденції, чесно кажучи, дуже багато знайомих на постійно: "Оль, ми розлучаємося, скажи нам, що то робити. Оля, в мене така проблема". Тобто, і ти не можеш ніби якось відмовити, бо це твої якісь там знайомі, хороші
друзі. І це теж дуже багато забирає часу твого. Бувають якісь ситуації, де ти, наприклад, не можеш так зразу сказати, треба теж вивчити законодавство, щоб допомогти, щоб дати якусь таку обґрунтовану відповідь. Те саме зараз, правда, вже так трошки по-іншому, але теж, наприклад, років два це постійно було. Я прокидалася і в мене там вайбрі. А це купляти, а в такому йти, а так нормально поєднувати, а це всім гарно там виглядає. Хоча це теж про моє, так? То про якісь мої кордони і мої границі. Можна було сказати, що стоп. Але це теж дуже багато часу забирало. Так само могли писати, наприклад, чи в Інстаграм, чи Фейсбук взагалі чужі люди. Ой, а це там взуття ще актуальне. А таку сумку брати? Ніби здається, що нічого такого нема. Це займає там декілька хвилин, але з другої сторони, ти на це тратиш час. Треба підписати, треба подумати. Тут іноді дуже багато запитань. І там якісь такі були. Юристу треба стежити за змінами в законодавстві, а стилісту за останніми новинками моди. Що було для тебе цікавіше, якщо порівняти ті роки, коли ти працювала юристом і зараз стилістом? І де ти черпаєш оці нові знання про моду? Що змінилося? Що тепер одягати? Якщо порівнювати, то звичайно, якщо ти слідкуєш за модою, це просто набагато цікавіше і це таке задоволення для очей, там для душі. Ти розглядаєш, тобі цікаво от, по кольорах, чи якісь цікаві комбінації, чи якісь гарні принти, чи якісь скрій цікаві. Ну тобто ти просто роздивляєшся навіть з точки зору, як це зроблено, включаєш творчу уяву. Я завжди, до речі, сміюся, що в мені є дві людини: Оля юрист і Оля стиліст. До речі, знаєш, що я змітила? Що коли людина в якійсь певній професії, вона починає оці риси, які потрібні для певної професії, перетягувати в особисті стосунки. До речі, в мене кучеряве волосся, воно в'ється. І я спеціально його вже, напевно, років 8 вирівнюю через те, що дівчинку з кучерявим волоссям сприймали більш такою романтичною. Мабуть, казали, о, блондинка в законі. Ну, тобто, завжди були якісь такі, то або якийсь такий флірт, або якісь такі там, ну, різні розмови, не зовсім ділові. То я хотіла виглядати строгіше. Тут більше такі, ну, скажімо так, жорсткість, принциповість і так далі. А коли говорити про Олю стиліста, то, як говорить одна моя подруга, каже, наприклад, ми можемо йти, щось говорити, і тут Оля така, о, метелик полетів. Ну, тобто... Тут вже можна повернути кучері назад, так? Так, так. Тобто тут якраз я про те, що тобі треба, тобі це цікаво, то цікаво в чому було там, наприклад. Бо якщо, припустимо, якісь зміни на законодавстві, або є якісь роз'яснення цікаве, або там, наприклад, є якась практика. Наприклад, таку-то справу вже можна по-іншому розглядати. Це класно, тому що ти вже це знаєш. А тут просто це, мені здається, що від цього ніколи не втомлюєшся. Бо хочеться дивитись, іноді навіть я захожу там дивитись там на Pinterest сайт, і я можу сидіти 2 години просто там листати, заглядати, зберігати. Воно якось так затягує дуже. Звичайно, що мені здається, що все ж таки для душі це завжди якось переважає. От, а де черпаю? Є дуже багато платформ, є дуже багато цікавих сайтів, де можна спостерігати, що нового. Те, що в мене навіть на телефоні завантажено, тобто програми, які є там, часом теж маю вільну хвилинку, чи вранці, чи ввечері, можу сісти подивитись. Є теж сайти, де street style, ну, вулична мода, скажімо так, і теж там дуже цікаво теж подивитися, що зараз, які поєднання, що модно, як цікаво люди вдягаються. Якщо говорити в загальному, це більше мене надихає і більше, що модно. Це черпається все ж таки з зарубіжних сайтів. Mm-hmm. Так само по кольорах там є багато сайтів. Звітам ти більше черпаєш, бо в Україні, де ти будеш черпати? Там є журнали, але вони вже беруть інформацію з того джерела. Тут швидше ти бачиш. І теж, наприклад, є сайти, наприклад, там Net-a-Porter, де теж там люксові і дорогі, ну, бренди. Ти там теж дивишся, наприклад, як можна поєднати там таку річ і чи кольори, як поєднані. Є величезний спектр, де можна щось черпати. Крім того, в мене часом теж нон-стоп, я дивлюся покази мод і теж для себе взяти, що модно, чи як можна поєднати, чи що можна запропонувати клієнтам, чи взагалі просто теж дивитися, насолоджуватися. Оль, ще би хотіла спробувати якусь професію? Чесно кажучи, ти знаєш, мені вже нічого не страшно, якщо чесно, щось починати. На даний момент мене цікавить, я от недурно тобі розказувала про те, що мені подобалось шити, то я вже, напевно, років 2 виношу ту ідею, що я би хотіла створити колекцію одягу. Але теж завжди є якісь причини. Можливо, це, якщо чесно, зараз я з тобою говорю і думаю, може, то я просто сама перед собою їх знаходжу, тому що страшно, так? Страшно щось починати нове. Але з другої сторони, чому б і ні? Краще все ж таки спробувати. Я завжди за те, щоб пробувати.
Тебе ж практика в дитинстві вже була. Вже була, так. Для ляльок шила, ось. Так. Чому б для людей не спробувати? Звичайно, кожна людина ходить на роботу не лише для того, щоб отримувати задоволення і реалізовуватися, а щоб і мати якийсь дохід. Що фінансово вигідніше, бути юристом чи стилістом? Дивись, якщо говорити про адвоката, напевне, можливо, іноді і адвокатська діяльність. Але коли ти вже теж маєш, скажімо так, ім'я, ти не початковий адвокат, в тебе є вже якась база клієнтів, звичайно, що там досить гарно можна заробляти. Якщо говорити про професію юриста, вона трошки обмежує. В послугах там ти можеш деякі справи, ти можеш вести, наприклад, деякі не можеш. І тут теж таке питання, що зараз, на мою думку, це теж була одна з причин, зараз на квадратний метр дуже багато юристів. Тому виходить так, що деякі юристи себе реалізовують, і вони дійсно гарно заробляють, і їм не треба турбуватися там про завтрашній день. А є юристи, які фактично якийсь мінімальний заробіток вони мають, але нема куди рухатися, нема справ і так далі. Тому, типу, багато теж у мене є знайомих юристів, які теж попереходили в якусь іншу сферу діяльності. Хтось виїхав за кордон, хтось тут, наприклад, відкриває магазини чи одягу, чи продуктів харчування, хтось там ще допомагає, наприклад, в бізнесі батьків. Тобто переходять на те, щоб, так як ти сказала, все ж таки важливо теж якийсь і дохід. Що говорити про професію стиліста, звичайно, що якщо порівнювати, припустимо, наше маленьке місто, і порівнювати там навіть з тим самим Львовом чи з Києвом, то зовсім інший рівень заробітку. Ти маєш бути завжди в центрі уваги, ти маєш завжди говорити, щоб про тебе не забували. У мене бувають теж моменти, коли мені хочеться це робити, а бувають моменти, коли не хочеться цього робити. І відповідно, бувають так само періоди, коли тиждень у мене може бути в один день навіть два клієнта. А бувають, наприклад, моменти, коли не дуже багато роботи. І це трошки вибиває тебе із ритму, бо хочеться якось теж стабільності. Ну, на даний момент ти не можеш передбачити, як в тебе може бути. Я спілкуюся з колегами, наприклад, там з Києва чи з того самого Львова, в них та сама ситуація. Але просто там зовсім інші ціни на послуги. Я не можу в Тернополі за свої послуги брати ту ціну, яку можу брати в Києві. Угу. Це зовсім різний рівень, скажімо так. Олі, є в тебе людина-еталон для тебе, як для стиліста? Я підписана на багатьох блогерів в Інстаграмі, і я не можу зараз виділити когось конкретно, але є, наприклад, дівчата, є навіть жінки, до речі, підписані на блогерку, якій 62 роки, здається, і ще 40 ще, ми теж німецька блогерка. І мені просто подобається те, що люди йдуть в ногу з часом, але попри те якось вирізняються. Є дуже багато жінок красивих. Чесно кажучи, я скажу, навіть в Тернополі є багато красивих жінок, чесно. У мене є така звичка, я іноді навіть коли йду, і коли там бачу, що, наприклад, якусь жінку, чи якусь там дівчинку, чи там навіть недавно бачила пару дідуся з бабусею, вони йшли, вони такі класні були. Я підходжу, я можу зробити комплімент, тобто сказати, ой, ви так гарно виглядаєте, чи у вас таке там креативне якесь там взуття, чи у вас таке яскраве пальто. Дехто на це реагує посмішкою, може подякувати, дехто так дивиться, там якась дивна жінка. Ну, тобто я за те, що багато красивих жінок. Ну, я не можу виділити когось конкретно, але завжди, ну, скажімо так, мені подобається, що дуже-дуже багато стилістки, які в Києві, мені теж дуже подобається. Чоловіків дуже теж багато красивих. Чи навіть в парах, наприклад, там Олівія Палермо з своїм чоловіком. Мені теж навіть подобається іноді дивитися на стиль пари. Тобто, як вони виходять в світ разом. Мені от зараз, чесно кажучи, подобається наш час в тому, що можна бути модним і можна виглядати по-різному. І дуже мені образливо, коли такий великий вибір одягу, і часом ти дивишся, і люди йдуть як копії один одного. Це так виглядає Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V. Оль, і на завершення, що б ти порадила тим людям, які хочуть змін, але не наважуються на них? І як, на твою думку, зрозуміти, де твоє місце у житті? Нехай наважується. Як зрозуміти? Я не знаю, як зрозуміти. Теж іноді здається, що мені замало цього. Мені хочеться ще чогось більше. Мені хочеться рухатись ще в якомусь напрямку або розширюватись. Іноді думаю, а чи правильно, що я на Тернополі, чи правильно, що я обрала саме це, а не це. Бувають, звичайно, якісь такі питання до себе. Але якщо не спробувати, то ти ніколи не будеш це знати. Завжди пробувати. Я не говорю, щоб всі залишали своє місце роботи і йшли в невідомість. Можна це потрошечки змінювати. Наприклад, можна теж працювати, але водночас там виділяти якусь частину, там, наприклад, на свої хобі, чи на свої вподобання, чи на додаткову освіту, чи на якісь курси, чи знавати якусь інформацію, чи пробувати щось нове. В тому якраз і заключається людське життя, що ми не знаємо насправді, що цікаве, що не цікаве. І чим більше ми знаємо, тим більше ми люди. Якщо виникають якісь думки, що ти не на своєму місці, або ти вартий більшого, або в тебе прийшло в голову якась ідея, то ніколи не можна її відкидати. Тому що якщо вона тобі вже в голову прийшла,
значить вона має місце реалізуватись. Не боятися цього, робити перші кроки, а там ти побачиш, чи воно дійсно твоє, чи воно тобі подобається, чи подобається там вже результат, чи сам процес. І далі ти вже можеш зробити вибір, а хочеш ти цього, чи не хочеш. Я цього року їздила на море, і нам так вийшло, що ми якраз попали в той період, коли було досить холодно. Але який сенс стояти і пальчиками міряти температуру води і казати, ой, холодно, але ти хочеш скупатися. Ну, та вже нирни з головою. Ну, змерзнеш ти, ну, але ж можна загрітись. Це те саме тут. Вже, як сказати, кинься з головою в те, що ти хочеш зробити. А далі буде видно, чи це твоє, чи це не твоє. А не твоє, ну, може, тебе ще якийсь появляться інтерес. Олю, дякую за розмову. Нашим слухачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися зі стилісткою Ольгою Вінницькою. Це був подкаст «Суспільне Тернопіль. Друге дихання». Аби не пропустити нові епізоди, підписуйтеся на нас у SoundCloud, Apple та Google подкастах і залишайтеся разом з нами. На все добре!